Дуже гарно розвиваюча музична книжечка, гарні малюночки. Стан хороший, тільки от такі незначні нюанси на наклеєчках, на сторіночках. Тут такі легенькі. Тут трошки. Ну, таких, щоб ціла сторінка була подерта наполовину чи розірвана, такого нема. Такі от малесенькі є нюанси отут. Тут трошечки. І тут. А так малюночки гарні. Книжечка тут підсвічується, є кнопочки, навчає букви, цифри, фігури. Тут включається, регулюється гучність. Є ручка, щоб зручно було іграшку переносити. Тихіше і голосніше. Така гарна книжечка.